виходці з нашої землі оповили віки в потоках часу. Ось дикий мак, ці квіточки малі, зустрінеш край дороги, як окрасу полів, що наче море вдалечі розкинули свої широкі крила. Лісів розкішних, де зелена тін від спеки дивоцвіт дрібний прикрила. Як вогонь мають нижні перлюстки на вітрі, наче жар любові в серці. Тут, кажуть, запорізькі козаки злим яничарам дали добре перцю. А надто той герой, що все чомусь ще шапку свою втримував рукою і шепотів: клянусь, що друзів бережу у пеклі бою. Аж побратимів дивував. Ніхто не пізнавав його ясної вроди. Всі дивувались, хто це і справді хто? А як лякались красення заброди. Але коли в оточення як стій потрапив їх отаман Козаченко, то й лицар мов стріла летів крізь бій. Хоч і було до друга далеченько. Та допомога вчасною була. Розсипались по полю яничари. Забув про шапку, наче два крила. Упали коси. І була до пари отаман та юнка, що в бою неначе птиця йому линула на поміч. Одначе думку він сказав свою: ти, дівчина, будь з нами не годиться. Ось бачиш, в тебе зранена рука. На личку пролягли криваві шрами. Повір, не вийде з тебе вояка. І краще повернись, мерщій, до мами. Вона тоді йому відповіла: ось ці кривавці, наче нагорода. Тож маківкою стане край села моя дівоча українська врода. І вогник квітки спалахнув ураз, немов вітрила ясно пурпурові. Відтоді мак одна з прикрас у полі над дорогою в діброві. Але вночі, як пахнуть полини, і зорі осипаються у траву, де дівчина зажурена з війни, на ранок маків там гарять заграли.